На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга, 18 травня, події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Незаконним спорудам в Коломиї не місце. Міська влада взялася за демонтаж МАФів. Студенти та викладачі Коломийського медичного коледжу передали українським військовим пакунки. Українці відзначають День вишиванки. Про це та інше детальніше. 18 травня – День скорботи і пам'яті жертв депортації кримсько-татарського народу. Водночас ця скорботна дата є днем демонстрації національної єдності, боротьбі за відновлення прав кримського народу. 11 травня 1944 року постанова про кримських татар була підписана Сталіним. За цим підписом розпочалася примусова депортація кримців із Криму. Так, одним розчерком пера комуністичних правителів Радянського Союзу була вирішена доля цілого народу на наступні півстоліття. Мотивацією цього жахливого акту, який нині ми можемо назвати не інакше, як етнічною чисткою, стало звинувачення всіх осіб цієї національності у співпраці із німецькими фашистами під час окупації півострова. Однак у тогочасній пресі ця акція отримала назву «Очищення Криму від антирадянських елементів». Під час депортації з території Криму було виселено усіх кримських татар. Незаконним спорудам в Коломиї не місце. Міська влада взялася за демонтаж МАФів, власники яких не мають документів. Взялися за цю роботу у центральній частині міста, на Стометрівці. Щоправда, процес цей проходить не надто гладко. Чи вдасться владі виконати задумане – дивіться далі. Працівники муніципальної інспекції, поліція, комунальники вранці зібралися на вулиці Чорновола. Планують демонтаж дерев'яної споруди, літнього майданчика одного з коломийських кафе. Щоправда, справа виявляється не з легких. Працівниці та власники приміщення обурені таким рішенням влади і стають на його захист. Тиждень 15 років. Показує документи на літній майданчик підприємець Микола Копильців. Каже, має документи, дозвіл на встановлення цієї споруди та паспорт прив'язки. У нас вже 7 років є дозвіл на літній майданчик. Минулого року ми опять було продовжено, ми продовжили. І він стояв так само, так, який є на даний момент, який саме він завжди був. Але прийшли муніципальна поліція, коли ми почали його ставити, ми на зиму його забираємо, на літо ставимо. Коли ми почали його ставити, муніципальна поліція прийшла, документи. Ми їм показали документи, вони чомусь їх забрали, документи, і анулювали рішення. Тільки до нас чомусь прийшли, до других не приходять, до нас прийшли. Начальник відділу муніципальної інспекції Василь Кузьмин натомість стверджує, підприємець порушив офіційні домовленості. Йому дали дозвіл ставити споруду, але вдвічі меншу за розмірами, ніж він встановив. Першочергово був виданий дозвіл архітектурою паспорт прив'язки на встановлення споруди 30 метрів квадратних. Підприємець, відповідно, зробив у два рази більшу споруду, зробив 60 метрів квадратних, тобто проігнорувавши саму схему паспорта прив'язки і, напевно, для того, щоб захопити більше території, для того, щоб проводити підприємницьку діяльність. На основі чого була здійснена перевірка, результатами перевірки був анульований архітектурою паспорт прив'язки. З демонтажем споруди категорично не погоджується юрист Богдан Леб'юк, який представляє інтереси підприємця Миколи Копильцева. Каже, вони звернулися до суду, тому тепер необхідно дочекатися його рішення, а вже потім вчиняти певні дії. Даний паспорт прив'язки було анульовано архітектурою на підставі... А які межі паспорт прив'язки, межі споруди? На підставі листа муніципальної інспекції. Не погодившись з даним рішенням, було скажено до адміністративного суду. Є відповідно позовна заява, яка зареєстрована адміністративному суді. Є про те, що призначена справа, ухвали ще немає. Ну то, будь ласка, то немає ніякої. Крім того, ми листом повідомляли начальника муніципальної інспекції про те, що є дійсно оскаржено їхні дії, в тому числі і дії відділу архітектури. Всі відповідні листи є, і даний лист навіть зареєстрований, я вам скажу, 16.05, він зареєстрований
у муніципальній інспекції. Усі споруди, на які власники не мають документів, будуть демонтовані, переконує заступник Коломийського міського голови Богдан Федорук. Каже, спочатку недобросовісних підприємців попереджають, якщо ті не реагують, будуть вдаватися до більш радикальних дій. Демонтували вже більше 20 споруд за останні 3 тижні. Просто в зв'язку з тим, що споруди стоять попри дороги, це МАФа, ми це робимо в 4-й ранку, в досвідках, щоб не заважати руху. Що стосується даної споруди, був паспорт прив'язки старий, який анульований. Там, наскільки я пам'ятаю, 2 метри виходить на тротуар споруда, тобто не 6 метрів. І паспорт анульований. Зараз на теперішній момент оскарження. Кажуть, що є, у нас його немає, але немає ніяких рішень судів. І це ми давали попередження за годі. Спочатку власник чи людина, яка має до того відношення, казала, що сама демонтує. Якщо будуть документи чи будь-які, які законно вплинуть на нашу роботу, ми, звичайно, зупинимо роботу. Але поки що такого немає. Навколо збираються люди. Всім цікаво, що тут відбувається. Коли дізнаються, в чому справа, в переважній більшості кажуть, якщо забирати такі споруди, то всі, а не вибірково. Якщо забирати, треба забирати все. А якщо одні стоять, а другі не стоять, то самі розумієте, що я вважаю, що звичайно, що повинні бути документи, повинно бути все. Але якщо забирати, забирати всі. Там, де там стоїть, хто стоїть. Якщо всюди стоїть, не всюди стоїть. Якщо всі забирають, не всі забирають. Треба би забрати. Біля споруди довго сперечалися обидві сторони. Врешті підприємець Микола Копильців написав розписку, де зобов'язався привести у відповідність до документів споруду літнього майданчика. Допомога захисникам. Студенти та викладачі Коломийського медичного коледжу передали українським військовим продукти харчування, речі першої необхідності та листи. Довірили відвести на передову свої подарунки військовому капелану Василеві Довганюку. Студенти та викладачі Коломийського медичного коледжу допомагають українським військовим постійно. Вони передають продукти харчування, речі першої необхідності та гроші. Передають пакунки як до свят, так і у нелегкі будні. На час ні одна людина не може бути байдужою, коли відбуваються такі страшенні події на Сході, коли випробування йдуть людини на мужність, на патріотизм, на людяність. Студенти нашого коледжу не лишаються байдужими від того, що відбувається. І вже декілька разів передають, хто що може, якісь закрутки, щось вдома виготовили. І це вони передають воїнам, щоб доказати, що турбуються про них, що намагаються підтримати їх. Можливо, не стільки матеріально, скільки хочуть просто силою своєї духу показати, що ми разом з ними. Ми вболіваємо за них, переживаємо за те, щоб вони живими, здоровими повернулися. Пакунки завантажують у мікроавтобус, який незабаром поїде на передову. Довірили відвести цінний вантаж українським захисникам, військовому капелану Василеві Довганюку. Він до студентів теж прийшов не з порожніми руками. Ви творите щось неймовірне, тому що неодноразово ми мали від вас допомогу. І коли ми приїхали від морських піхотинців, ось цей берет, це якраз для нашого музею, наш друг Іван з Коломиї, морський піхотинець, переслав прапори. І ці листи, щоб ви знали, вони важніші від зброї, вони рятують хлопців. Тому що вечорами там нема що робити, там вони читають листи і плачуть. Знаєте, плачуть не через те, що просто щось їх болить, вони плачуть за вами. Що їм сумно, що вони не можуть тут пити каву так, вони не можуть піти в кіно, вони не можуть піти десь відпочити. Тому що багато з них по 3 роки вже, 3-3,5 роки. І тому це, що ви робите, я схиляю голову, низький уклін вам, діти, вашим вихователям, вашим родинам, батькам, матерям, дідусям за ваше виховання. Велике дякую. І саме головне, ми всі повинні молитися за мир і за перемогу. Так і буде, правда? Військовий капелан Василь Довганюк подарував студентам берет морських піхотинців та прапори, які вони передали зі Сходу. Студенти натомість подякували і попросили капелана, окрім продуктів та інших речей, передати гроші і листи. Там слова підтримки і вдячності за те, що вони захищають кожного з нас. Сотні літ нас розпинали та не побороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Тому що на захисті стоять герої, бійці, які не думають про своє життя. Вони не мають егоїстичних намірів, вони стоять на захисті країни, щоб ми могли спати спокійно,
та просто жити. Будучи в безпеці, ми не усвідомлюємо всієї ситуації, що відбувається. Я хочу подякувати Ользі Михайлівні. Вона наштовхнула нас на цю думку, щоб допомагати бійцям АТО. Вона відкрила нам очі на те, що відбувається. Адже ми, як всі студенти, не замислились над тим, що відбувається. А на кожній парі вона нам казала, що знаєш, бійці не мають що їсти, що держава їх не забезпечує. То за що направити? Вже найближчим часом усі ці подарунки на передову відвезе військовий капелан Василь Довганюк. Обіцяє передати все нашим захисникам, тим, завдяки кому ми живемо у мирному місті. Слава Україні! Героям слава! На Коломийщині пройшли навчально-польові збори. Випускники шкіл та навчальних закладів міста і району мали змогу перевірити на практиці знання, які здобули на уроках із предмету «Захист вітчизни». Юнаки стріляли з автомата Калашникова справжніми бойовими набоями. Хлопці жартують, що пройшли перше бойове хрещення та відчули справжній запах пороху. 16-17 числа цього місяця відбулися навчально-польові збори з випускниками шкіл міста та районів, де залучалося приблизно біля 1000 юнаків та дівчат. Ми підвели підсумки їх навчань, які вони проходили, вивчали на знань, які вони здобули на з предмету «Захист вітчизни». Стрільби відбулися в селищі Турка. Юнаки і дівчата мали можливість і здобули практику в володінні бойовою зброєю АК. Кожен юнак отримав заряд енергії, заряд бодрості, практично відпрацював норматив по ураженні умовного противника. Вже сьогоднішній день показує, що кожен юнак, кожна дівчина повинна бути патріотом нашої держави. Вона повинна практично вміти володіти не тільки якимись елементарними навичками першої медичної допомоги, свідомості, мати якусь маю свою думку, але й практично тримати зброю в руках, тому що ми бачимо, що сьогодення вимагає від наших юнаків, які є майбутніми солдатами, контрактниками, офіцерами, бути готовими до будь-яких ситуацій в нашій державі. І тому в першу чергу викладачі захисту вітчизни це розуміють і доводять нашу думку, думку військових, думку командування, Міністерства оборони, Генерального штабу до того, що ми готуємо юнаків, починаючи з 10-11 класів, до служби в Збройних лавах України, щоб потім з них можна виховати еліту Збройних сил України. Зараз закінчується весняний призов на строкову військову службу. Ми виконуємо задачі на всі 100%. Крім того, ми продовжуємо роботу щодо відбору військовослужбовців на контрактну службу. Тому при нагоді я би хотів всіх запросити юнаків, які досягли 18-літнього віку і спроможні, морально підготовлені для служби за контрактом, з'явитися до Коломийського об'єднаного міського військового комісаріату для оформлення особової справи, проходження військово-лікарської комісії і направлення на військову службу в Збройних сил України. Крім того, хотів би наголосити, що ми проводимо роботу щодо відбору кандидатів для проходження по призову офіцерів запасу. Призиваються чоловіки віком до 43 років, які здобули вищу освіту, закінчили військові кафедри, отримали первинне військове звання і за станом здоров'я придатні до служби в лавах Збройних сил України. Українці відзначають День вишиванки. Цього дня закликають змінити або доповнити звичайний одяг національними орнаментами. Відзначається свято щорічно у 3-4 травня. Цього дня представники районної влади молилися за мир в Україні. А на вулицях Коломиї можна було побачити розмаїття українського традиційного одягу. Почитала в інтернеті, що сьогодні День вишиванки. Вирішила одягнути. Я не знаю, хто вишивав, але лишилось мені від бабусі. Це наша історія. І якщо ми не будемо її дотримуватись, то ми пропадемо, як народ. Національний одяг. Наш, рідний. Вишиванку вишивала бабуся. Тому така гарна, напевно. Вона вклала всю свою любов в цю вишиванку. Такий день не можна не ходити в вишиванці. Крім того, я просто люблю вишиванки. Цю вишиванку мені вишила моя покійна бабуся. І з того часу, вже так сталося, двічі ми її оновлювали. Але крім цієї, у мене є, напевно, ще близько десятки вишиванок різних. Мені подобається
бути в числі українців, які носять вишиванки. Мені подобається сам етностиль, мені дуже подобається, тому я з задоволенням сьогодні оділа вишиванку. Дуже мені подобається петриківський розпис, і саме цю вишиванку я з задоволенням одягаю. У мене є немало вишиванок вдома, але ця одна з улюбленіших. Це передається з покоління в покоління, вишивала прабабуся. То є Снятинщина, Снятинський район, ось так виглядає. Сьогодні дуже велике свято, День вишиванки, і так як я є патріотом України, нашої держави. Тому я вважаю, що це є оберіг наш вишиванка. Приємно бачити гарних людей в гарних вишиванках. Сама свій вишивка. Ну, я люблю традиції, поважаю традиції. Сьогодні День вишиванки. Угу. Ну і так якби символічно, всі, переважно більшість людей одягають цей день вишиванку. Навіть ну, кращий настрій, та якби ти відчуваєш себе громадянином своєї держави. Коли одягаю вишиванку, це в мене просто якийсь прилив енергії. Україна понад усе. Богородице, спаси нас. І наша молитва найперше лунала за нашу українську державу, за те, щоб ми з вами у такій різноманітності, подібно як сьогодні ви є у дуже різних вишиванках, могли далі тут в мирі, в спокої працювати на цій землі. Царице неба, Божа мати, пречиста, пресвята, о як тебе не поважати, родителько Христа. Молилися до Матінки Божої, просили, звичайно, за волю, незалежність, щастя і долю в нашій державі, за мир і спокій. Кожного року в День вишиванки ми святкуємо його, розпочинаючи з молебня тут біля нашої каплички, яка була споруджена на 10-ту річницю незалежності української держави. Це є дуже символічно, оскільки вишиванка – це є в тому числі символ нашого народу. І не тільки я, сьогодні, як бачите, більшість представників влади сьогодні одягли вишиванки. Я горджуся, що я є українка, що я маю цю вишиванку і маю можливість сьогодні її вдягти. Першу вишиванку мені мама вишила, коли мені було 15 років. І ту вишиванку я вже 3 рази перешивав, тому що я росту, але вишивка настільки мені подобається, що я сорочки міняю, а вишивка залишається. Я думаю, що сьогодні немає байдужого українця, який би не хотів ще раз розцвісти. Таким квітом є якраз українська вишиванка. Сьогодні ви бачите, що розмаїття вишиванок, всі неповторні, всі чудові. Зі святом усіх! У Коломиї вшанували Андрія Чайковського. Цього року відзначають 160 років від дня народження українського адвоката, громадсько-політичного діяча, повітового комісара Західноукраїнської Народної Республіки. У міському палаці культури «Народний дім» відбулася урочиста академія. Продовжили захід у меморіальній кімнаті Чайковського у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Там презентували листівку про видатного краянина та слухали доповіді дослідників постаті Андрія Чайковського. Андрій Чайковський народився на Львівщині 1857 року. Відомий в Україні письменник, громадський діяч, доктор права, адвокат у Галичині. Діяч Національно-демократичної партії, один із організаторів українського січового стрілецтва, повітовий комісар ЗУНР у Самборі. Згодом переїхав у Коломию у середині травня 1919-го. Родина Чайковських в історії Коломиї залишила помітний слід. Зокрема, дружина Андрія Чайковського Наталія очолювала товариство «Союз українок». Дочка письменника Марія редагувала часописи «Жіноча доля», «Світ молоді», «Жіноча воля». Помер Андрій Чайковський теж у Коломиї. 13 липня 1988 року у нашому місті вперше відкрито вшанували роковини Чайковського. Наступного року з дозволу міської ради відбулися вечори пам'яті. А в Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття було розгорнуто виставку меморіальних речей Андрія Чайковського. Однак цього могло б і не бути, каже генеральний директор музею Ярослава Ткачук. Усе зберегли в потаємних кімнатах фондів музею. Ми тут маємо в себе такий вінок –
пам'ятний Андрію Чайковському, який увінчується калиною. І колись головний охоронець фондів наш світлої пам'яті Любомир Володимирович Кричковський, коли показав мені вперше, от власне в тій закритій захованій кімнаті, про яку ніхто не знав, він показав мені ці роботи і твори Чайковського і сказав: «Бережіть цю калину, ця калина колись нам ще зацвіте». І дійсно, власне, на могилі Андрія Чайковського у 89-му році, тоді в травні, вперше зібралася громадськість і вперше ми там заспівали «Червону калину». Після цього в Народному домі відбулася урочиста академія. А 16 травня 92-го року на фасаді нашого музею було відкрито меморіальну кімнату. У 94-му році ми провели конференцію, такі чайківські читання, після чого зробили такий спецвипуск нашого журналу «Народний дім», який був присвячений власне творчості і життю письменника, адвоката, колишнього комісара ЗУНРу Андрія Чайковського. Коломияни брали активну участь у всіх практично тоді чайківських читаннях, які відбувалися по всій Галичині. Це і в Бережанах, і у Львові, і в Самборі. Ми створили спільно з Львівським університетом створили фундацію імені Андрія Чайковського. І з цього часу почалася така наполеглива праця по відродженню і поверненню до історії нашої імені нашого Андрія Чайковського. Відтоді музейники долучаються до відновлення пам'яті та визнання постаті Андрія Чайковського. 25 років тому на фасаді музею встановили меморіальну дошку. Тепер музейники зініціювали видання листівок про Андрія Чайковського. Надрукували їх в рамках історико-культурологічного проєкту «Вивчаємо нашу історію». Засновник Валерій Ковтун. Листівка приурочена Святошній академії 160-річчю дня народження Андрія Чайковського. Ось так вона виглядає. І в цій листівці представлено коротко його основні віхи його діяльності. Автором тексту є науковець Микола Васильчук. І мені приємно, що сьогодні ця листівка буде дарунком всім учасникам Святошної академії. Наприкінці музейної академії задля збереження пам'яті про українську еліту та популяризації постаті класика української літератури зібрання зініціювало заснування Всеукраїнської премії імені Андрія Чайковського. Студентка Коломийського педагогічного коледжу перемогла у міжнародному конкурсі малюнку «Здай кров заради життя». Із більш як 10 тисяч учасників робота Марії Ласійчук здобула третє місце. Юна художниця поділилася враженнями з нашою знімальною групою. 18-річна Марійка Ласійчук – студентка 4-го курсу відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного коледжу, мешканка Нижнього Вербіжа. Малюванням дівчина захопилася ще змалечку. Вміє малювати і її мама. Марійка найбільше полюбляє графіку. Малює все, тематика залежить від настрою. Свої роботи зберігає вдома, але має їх небагато, бо картини часто дарує. З цим видом мистецтва Марійка планує пов'язати власне майбутнє. Хоче володіти спеціальністю графічний дизайн. Я планую і далі продовжувати це, малювати. Планую поступати в вищий навчальний заклад Львівської академії. Ідею малюнку на конкурс Марійка придумала сама. Деякі деталі підкоректувала її викладач Юлія Венц. Сама студентка зізнається, що на таке високе місце не очікувала, адже роботи конкурсантів теж були цікавими, та й кількість учасників вражала. Їх було понад 10 тисяч. Мені запропонувала Венс Юлія Ярославівна поучаствувати в такому конкурсі, українсько-литовський конкурс «Дай кров заради життя». Мені сподобалася ця ідея і я намалювала малюнок. Я намалювала руку допомоги, і з руки виростає дерево. І в дереві формується серце. Тобто «Здай кров заради життя, подаруй життя, допоможи іншим». Так, я, чесно кажучи, не очікувала, що можу зайняти якесь місце там, але пройшов деякий час, мені зателефонували з Києва, кажуть: «Марія, ми вас вітаємо, чекаємо вас в Києві». Я так спочатку не зорієнтувалася, що, хто до мене телефонує. Потім звернулася до коледжу, сказали, що це, що я зайняла призове місце у Києві. Церемонія урочистого нагородження переможців і призерів конкурсу відбулася в посольстві Литовської Республіки в Україні за участю організаторів та почесних гостей. Марійка отримала безліч вражень, оскільки у столиці вперше. За один день встигла і нагороду отримати, та ще й Київ подивитися. Враження
Суперові, дуже класно, все сподобалося. Я вдячна Юлії Ярославівні, своїй викладачці, за те, що мене поводила всюди, подивилася. В ботанічному саді були, були в метро. Я перша раз в Києві була, була також, були на Хрещатику. Викладач Марійки Юлія Венц у коледжі працює от 14 років. Каже, щороку до них приходять талановиті студенти, які перемагають у конкурсах та олімпіадах. Але успіх такого рівня у неї як наставника вперше. Пишається такими досягненнями своєї учениці. Це є дуже приємно і я пишаюся такими студентами, бо тому що в кожного студента ми вкладаємо часточку себе, часточку того, що ми вміємо, і дуже раді за них, коли вони перевершують нас. І надзвичайно пишаюсь тим, що таке високе місце. І ми приїхали до Києва і на такому високому рівні пройшло нагородження. Адже все ж таки були запрошені високопосадовці і нас також вітали учасники Євробачення. І створений був фуршет для дітей. І все проходило, можна сказати, в такій домашньо приємній атмосфері. Міжнародний українсько-литовський конкурс малюнків «Здай кров заради життя» відбувається вдруге. Він проводиться серед учнів та студентів України і Литовської республіки. Мистецтво – це найкращий засіб дипломатії, що може передати традиції, погляди та вірування від одного народу до іншого, кажуть організатори. Тим паче, українська і литовська культури мають багато спільного. Цей конкурс набере масштабності, тому що «Здай кров заради життя» – це така пропагування донорства і особливо актуальна в даний час. Ми закликаємо людям допомогти один одному. У далеких світах будеш завжди зі мною, школа четверта моя. Цієї п'ятниці, 19 травня, відбудеться ювілейне свято 30 років Коломийській загальноосвітній школі номер 4 імені Сергія Лисенка. Реєстрація з 12-ї години, урочистості розпочнуться о 13-й в актовій залі школи. У стінах рідної Альма-Матері чекають усіх випускників навчального закладу 19 травня, п'ятниця, початок о 12-й. Також 19 травня в Коломиї відбудеться концерт національного академічного ансамблю пісні і танцю «Гуцулія», початок о 14-й годині у народ. Домі. 21 травня о 13-й годині в Музеї історії Коломиї відбудеться захід, присвячений трагічним подіям, які мали місце під час операції «Вісла». О 15-й годині на площі Відродження біля ратуші «Віче» на тему «Захистимо українців у Польщі», повідомляє оргкомітет. Управління Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви з нагоди вшанування Пресвятої Богородиці організовує першу прощу до відпустового Марійського центру при монастирі Отця Василіанок у Погоні Тисменецького району. Метою паломництва є молитва за мир в Україні. Одночасно за організаційної підтримки Коломийської районної ради відбудеться велопроща. Збір учасників велопрощі в неділю 21 травня о 7-й годині на площі Відродження в Коломиї біля міської ратуші. Це вся інформація на сьогодні. Наші новини ви можете читати на нашому сайті та у соціальній мережі Facebook. Адреси ви бачите зараз на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.